я хотів би ще раз сказати слово вдячності, по-перше, що ви приїхали в Україну. На позиції жорсткої підтримки України в цій війні якраз стоять країни Балтії. І ми вдячні урядам ваших країн, вашим громадянам, які нас підтримують, і вам, як керівникам Міністерства внутрішніх справ, послам країн, посадовим особам, що ви завжди поруч з нами. Сьогоднішній день Україна є міцною, Україна є сильною і Україна є стійкою до протистояння ворогу саме завдяки нашим таким теплим, дружнім відносинам і тій допомозі, звичайно, тій підтримці, яку ми відчуваємо кожного дня. Один із пріоритетів, який є на порядку денному, це, звичайно, безпека освітнього середовища. Уряд Литви готовий виділити 400 тисяч євро на закупівлю металодетекторів для встановлення у освітніх закладах. Ми продовжуватимемо надавати вам підтримку і стоятимемо пліч-о-пліч до самої перемоги. Я хотів би висловити вдячність пану міністру Клименку за проведення цієї зустрічі. Так ми краще розуміємо ситуацію у вашій країні та будемо надавати більш точну допомогу, чудово усвідомлюючи, що безпека України – це і наша безпека. Ми несемо зобов'язання у сфері реконструкції. Ми будемо долучатися до відбудови поліцейських станцій. Ми розуміємо, що ви цього потребуєте. Ми розвиватимемо свої спроможності для того, щоб продовжувати вас підтримувати у всіх напрямках. Слава Україні!